акції з Запоребрика на те, що Україні надають важке озброєння, зокрема і танки. Вони, власне кажучи, несуться просто таки, і вони дуже різні. Там ступінь істерики від крайнього і нестримного до такого контрольованого на різних ефірах, у різних телеграм-каналах. Медведєв, зокрема, висловився цей колишній президент Росії, зараз невідомо хто, більше він нагадує якогось нетверезого блогера у Телеграмі, але він ж займає державні пости, там і в військово-промисловому комплексі, і в Радбезі російському, так, Раді безпеки. Ну, що написав Медведєв, я тут, чесно кажучи, буду контролювати якісь цензурні і нецензурні моменти, не все будемо зачитувати, але суть цього допису Дмитрія Медведєва полягає в тому, що України розігрався апетит, і він, на думку Медведєва, не контрольований. Ну, в Медведєва не контрольований потяг до алкогольних напоїв. Тут він також не контролює свою лексику у цьому дописі. Каже, що після того, як танки Україні дали, виявляється, що хочуть іще більше танків, машин, орудій, а тепер іще нужні і самоліти, і підводні лодки. От вразило Медведєва те, що ніби підводні човни Україні можуть надати, можуть вони з'явитися. Каже, ладно, самоліти, хоч як-то понятно, а от хоча потім розповідає, що повністю контролюють російські військово-космічні сили українське небо, що неправда, цю байку розповідають росіяни з першого дня свого вторгнення, що вони знищили українську авіацію, українські сили протиповітряної оборони, і Медведєв далі тримається цієї легенди, може сам вірить в неї, може він ще не вийшов із того стану зміненої свідомості під впливом алкоголю від початку війни, і далі в це вірить. Але, власне, далі він згодовує свою аудиторію, що українці не мають навіть аеродромів, з яких можуть злітати, небо контрольоване, закрите повністю. Каже, а от субмарини їм для чого? Ми, мовляв, заберемо все море в Україні, і в них не буде навіть де плавати на цих субмаринах. Ну і далі намагається там балагурити, каламбурити. Це все свідчить про те, що такий істеричний гумор чи недогумор з боку росіян, про те, що вони не знають, як реагувати адекватно на підсилення української армії з боку, власне, західних союзників, партнерів. І от вчора оголошення, підтвердження надання леопардів і абрамсів, воно насправді дуже збурило і Кремль, і всіх їхніх пропагандистів, і значну кількість суспільства, яка споживає той весь контент російської пропаганди. Так, ми дещо згодом покажемо вам кілька цих реакцій, бо ви розуміли, чим вони тепер погрожують, наскільки вони бояться і наскільки ці погрози виглядають смішними, як то піти на Берлін. Що вони, правда, там візьмуть, не зрозуміло, але лякають.